проголосували «за». Депутати підтримали законопроєкт щодо посилення мобілізації, прийняли повторну медкомісію для обмежено придатних, визначили компенсації для військових. Є і заборони, зокрема, обмеження для чоловіків приземного віку на консульські послуги та керування авто на вимогу ТЦК. Що про нововведення думають дніпряни, запитаємо у народних експертів. Це дуже складно, але не знаю. Взагалі-то, напевно, правильно, бо по-іншому, напевно, ніяк. Шкода чоловіків, шкода взагалі, що досі це триває. Відказують в консульських услугах, що додам, що таке. Очень плохой закон, очень плохое отношение к военным сейчас, которые раненые, которые там в чем-то нуждаются. Очень плохое отношение. Их плохо лечат, плохо платят. Поэтому люди очень недовольны. Там дуже багато незрозумілого. Все-таки молодих людей ще рано. 25 років, так там є у них приділ, да? 25 років, по-моєму, людина тільки жити починає. Хоча і країну треба захищати. Що я вважаю за те, що з 25, так? Я вважаю, що ресурс людський, він якось вже його менше, тому потрібно це робити для того, щоб наближати нашу перемогу. Стосовно заборони, це вже якось, це якось зайве, тому що такий час, що багато, обмеження не потрібні, тому що там комусь в лікарню, комусь, за потреби багато проблем, тому що це обмеження, це тільки ще гірше. Зміни якісь, теж кого-то відправляють туди, там м'ясо, не хочеться нікого відправляти, тому що на місці його можу бути я. Я ще не до кінця ознайомився, але я знаю, що нема визначених термінів про демобілізацію тих, хто служить вже більше 36 місяців, да? Або 36, там 24, 36. Тобто, щоб у людей була якась надія, да? Якась точка, від якої можна щось рахувати.